Отже, тема сьогоднішньої лекції – це базові принципи дизайну. Перш за все ми поговоримо про графічний дизайн. Отже, нам, по-перше, потрібно буде з'ясувати, що ж таке графічний дизайн. Насамперед, графічний дизайн – це процес візуальної комунікації і вирішення проблем з використанням тексту, простору, зображення та кольору. Це ось таке визначення ми з вами отримали приблизно. Далі, сьогоднішня лекція буде базована на наступних джерелах інформації. Це у нас, наприклад, два навчальних підручника «Дизайн для недизайнерів» Робі Вільямса та шість базових принципів дизайна, викладений G6 Design. Це література, яку ми рекомендуємо до ознайомлення під час вивчання дизайнерських курсів наших. Отже, шість базових принципів дизайна ви бачите на обкладинці цієї другого підручника нашого. Отже, що це за принципи дизайна? Навіщо взагалі нам потрібні ці принципи дизайну? А вже ж дизайнери та людство вже напрацювало великий досвід при створенні художніх праць і досліджуючи найбільш вдалі праці, якщо ви будете досліджувати признані художні елементи, ви побачите, що для того, щоб людиною сприйняття було найбільш вдалим, можливо використовувати прийоми. Ось ці прийоми стали в майбутньому принципом. Якщо ви будете підтримувати під час створення ваших графічних робот цих принципів, ваші роботи набудуть більш професійного вигляду і будуть краще впливати на ваших на вашу аудиторію. Отже, для того, щоб розробляти гарний дизайн, нам потрібно буде вивчити ці принципи. Вони досить легкі для з'ясування. Далі вам потрібно буде проаналізувати, якщо ви їх досі не використовували, чому це відбувалося. Змінити це на краще та ці принципи дизайна використовувати під час викладання ваших праць. Ось, це принципи дизайну. Це баланс, близькість, вирівнювання, повторення, контраст та порожній простор або білий простор. Це принципи, по-перше, регулюють взаємодії між нашими елементами і організовують композицію у цілому. І саме успішний дизайн включає своє використання цих принципів для ефективної передачі повідомлення. Вони допомагають дизайнеру впорядковувати зображення та текст на сторінці, щоб глядачам було зручніше та справляло більш враження. Отже, перший принцип, з яким ми з вами будемо знайомитись, це принцип баланса у нашому зображенні. Це рівномірний розподіл ваги. З точки зору графіки це стосується візуальної ваги. Кожен елемент на макеті має візуальну вагу, яка визначається розміром, освітленістю або затемленістю та товщиною ліній. Баланс є важливим для успіху дизайну. І ваші графічні дизайнерські праці мають бути збалансовані.
Але це не значить, що кожна частина вашого дизайну, щоб бути ідеальною, повинна бути симетричною. Ні. Але, незважаючи на це, візуальна вага кожної частини має доносити якусь ідею та почуття. Балансу повинно в вашому зображенні бути. Ми бачимо два варіанти наданих. Це симетричний та асиметричний баланс. Якщо з іншої точки зору подивитись на це з точки, наприклад, UX-дизайнера, ось у нас елементи інтерфейсу можуть бути теж симетричними або асиметричними. Симетричний баланс в поліграфії ми маємо змогу побачити ось таким чином. Тобто, якщо ви поділите навпіл це зображення за вертикаллю, ви побачите, що обкладинка, вона є симетрична, її можливо буде відразити. А також тут ось кольором було зроблено симетричний баланс. А ось тут, можливо, взагалі вертикально та горизонтально розділити баланс за персонажами зліворуч і праворуч два елемента. Та задній план ви бачите теж, можливо, навпіл розділити і побачити симетрію елементів на задньому плані. А ось така обкладинка поділена на чотири частини. Кожна частина є однаковою за розміром і містить приблизно однакової форми елементи. Ну, ми бачимо, що по центру було додано якийсь логотип, таке інше. Ну, ви бачите ось квадратний постер, де у нас є реклама відповідного анімаційного фільму. У нас, якщо ми навпіл за вертикалю це зображення поділимо, теж буде видно, що це можливо відразити і пропорційне використання цього зображення. З точки зору більшої насмотреності ми ще подивимось ось декілька варіантів. Це в нас використання симетричного балансу. Це використання асиметричного балансу. Але і те, і інше зображення є професійними обкладинками. Далі ми плавно перейдемо до асиметричного балансу. Ми бачимо розташування об'єктів однакової ваги. Має значення колір, розмір, форма, текстура, які ми використовуємо для балансу елементів. А отже, ось тут ми бачимо використання журнальної верстки за допомогою рядків. Тут ми бачимо художній з елементами спиралі елемент на темному фоні. Завдяки використанню спиралі це теж дуже цікаво виглядає. Ось такий варіант розгортки якоїсь тетради ми бачимо. І взагалі тут використовуються важелі для того, щоб акцентувати увагу на цьому зображенні. Далі це ще один художній відвір, який є асиметричним. Але ми бачимо, що композиція теж у нас складена дуже гарно. З точки зору щодо створення балансу, нам потрібно пам'ятати наступне, що кольори мають вагу, а ми маємо передивитись, наприклад, нашу лекцію щодо використання кольорів та підкреслення кольорів. І там ми теж про це більш детально обговоримо. Так,
Ще що у нас є розмір? Якщо більше, то важче. Та товщина чи чіткість ліній. Ось ми бачимо, що акцентувати увагу можливо різними методами і кольорами, і товщинами, і висотами, якщо це відносно шрифта використовується. Далі, наступний принцип, так звана близькість. Використання елементів, тобто це розміри, довжина, відступ одного елементу відносно іншого елементу. За допомогою цього ми з вами маємо вказати, як пов'язані елементи. Нам потрібно переміщувати фізично близькі елементи один до одного, щоб пов'язані елементи розглядалися як одна згуртована група. А основна мета – це організація елементів. Просте групування пов'язаних елементів разом автоматично створює якусь картину. Якщо інформація впорядкована, її простіше зрозуміти. Ми маємо декілька варіантів візитної картки, і ви бачите розташування елементів один відносно іншого елементу. Ось тут у нас 5 окремих елементів, розбросані якимось чином по кінцях, тобто у нас розбігається наша увага. У іншому прикладі у нас закцентовані товщинами 2 елемента шрифта, і теж увага трохи розбігається. І ось таким чином впорядкована інформація та за вагою найбільш акцентований елемент дозволяє нам зверху згори донизу продивлятись цю інформацію, та вона скомпонована зрозумілим чином, тобто знизу у нас є координати та контактні дані, згори у нас є назва організації та інший елемент. Далі близькість, коли ми створюємо рекламну листівку, брошуру, бюлетінь чи інше, ви знаєте, які фрагменти логічно пов'язані між собою. Ви знаєте, на якій інформації слід підкреслити, а на чому зменшити увагу. І нам потрібно виражати цю інформацію графічно, відповідним чином її згрупувавши. Ось тут ми маємо невеликі відступи елементів друг відносно другого, але це виглядає як художній якийсь творчий хаос. Якщо це обої в якомусь кіберпанк оточенні, це було б дуже непогано, але якщо це листівка, яка має донести інформацію, а вже ж ніхто нічого не зрозуміє. І ось ми впорядкували, наприклад, наступним чином за рядками нашу інформацію, де вже зрозуміло, як починати цю інформацію отримувати з цієї листівки. Далі, у нас є ось така колонка, яка містить перелік, але цю колонку дуже важко сприймати. Отже, для того, щоб розвантажити наші очі, для того, щоб впорядкувати інформацію та акцентувати на саме важливих елементах цього переліку, ми маємо зробити відступи та акцентувати на загалівках увагу. Таким чином, ми за допомогою цього принципу зробили
відносно цих елементів зрозумілий вигляд. Далі, як і в житті, близькість передбачає якісь стосунки. І якщо ми групуємо подібні елементи в один бок, відбувається наступне. Сторінка стає більш впорядкованою. Ви розумієте, з чого починати читання, і знаєте, коли ви закінчите. І пробіл навколо літер автоматично стає більш організованим. Ось один із варіантів використання фігурного якогось шрифта на листівці з форматуванням за центром. Ну, взагалі-то ми знаємо, що симетричний дизайн, який ми тільки щойно розглядали, це найбільш вдалий варіант. Але якщо це текст, людині дуже складно його сприймати, якщо уся наша листівка відцентрована. Нам не дуже зрозуміло, що це за блоки, хоча ми бачимо, що це параграфи, а вже ж, але між ними немає відступів, і цей текст, він не дуже читається, сплошним ось таким потоком йде. Нашим очам інформацію складніше розуміти. Але якщо ми розіб'ємо на відповідні параграфи, зробимо між ними відступи, зробимо акценти на заголівках, що містять суть цих параграфів, ми отримаємо дуже велику різницю між ось цим оригіналом і побачимо, що ось таку інформацію сприймати легше. Далі. Наступний принцип, який ми розглядаємо, це вирівнювання елементів відносно меж вашого документа. Ну, новачки розміщують дуже часто елементи скрізь, де є місце вільне, не звертаючи увагу на розташування інших елементів. Але принцип вирівнювання стверджує, що нічого не можна розміщувати на сторінці довільне. Кожен елемент повинен мати візуальний зв'язок з чимось іншим на вашій сторінці. Коли предмет вирівнюється результатом, є міцніша згуртованість і мета є уніфікація та організація інформації на сторінки. Тобто кожен елемент дизайну, який ви розташовуєте, повинен бути візуально належен для чого-то іншого на вашій сторінці. І ми бачимо ось два варіанти. Вирівнювання тексту за лівому краю. Та ось такий варіант. Ну, взагалі, ми вже знаємо, що людина простіше отримує інформацію, коли текст вирівнюється по лівому краю. Це теж є одне з правил, яке ми повинні підтримуватись під час наших розробок. Але з точки зору візуального донесення нашої інформації, ми бачимо, що тут дуже багато пустот, і взагалі картина виглядає, ну, не дуже цільно. Якщо ми скористаємось вирівнюванням за правою частиною, з візуальної точки зору це зображення буде виглядати більш повним. Але це не завжди можливо буде зробити, і якщо інформації текстової буде забагато, людина буде сприймати її дуже важко. Отже, про це вам потрібно пам'ятати, що це якийсь частний випадок, який не завжди можливо реалізувати. А взагалі я вам нагадую, що у нас є можливість вирівнювати за левому краю, за центром та елементи по правому краю під час. Це стандартні методи вирівнювання, які ви бачили
за шрифтами, там є ще з заповненням. Далі, що у нас є? Нам потрібно слідкувати, де ми розміщуємо рядок, ну, чи зображення. Завжди потрібно знаходити щось інше на сторінці, з чим можна узгодити інформацію, навіть якщо два об'єкти фізично знаходяться далеко один від одного. Уникайте використання більш ніж одного типу текста, накреслення текста на сторінці. Якщо ваша сторінця містить виключно текстову інформацію. Ось, ми з вами бачимо перший варіант. Ну, взагалі-то є заголівок та є якась смислова нагрузка. Тобто опис невеликий на цьому зображенні. А вже ж його дуже легко сприяти, тому що небагато змісту та багато пустот. Але з точки зору дизайна цей елемент, ну, не дуже приємно виглядає, як ми бачимо. А якщо, наприклад, рознести ці два елемента ось таким чином, якщо ми проведемо діагональ, ми побачимо симетричний дизайн за діагоналі. І сприйняття інформації вже більш краще. Ви бачите, що тут теж використовується вирівнювання за правою частиною. Це частний випадок, але в даному випадку це можливо, тому що цієї інформації небагато і її зручно розташувати для сприйняття саме таким чином. Якщо ви побачите ось тут два варіанти, де у нас вже є якісь графічні іконки, тут вже ж можливо використовувати вирівнювання і за центром, та за лівим краєм. Для сприйняття людиною обидва варіанти вже можливі. Далі, ми маємо змогу ще звернутися до іншого конспекту та подивитись, яким чином можливо вирівнювати, наприклад, багато кількість графічних елементів, тобто це симетричний дизайн, та від центру за центром ми вирівняли і всі елементи текстові і графічні. Це дуже розповсюджений елемент та тип вирівнювання щодо першої сторінки візиток, якщо вони презентують якесь підприємство, це логотипи, це слогани, а на іншій сторінці контактні дані саме спеціаліста, наприклад. А інший варіант вирівнювання на сторінці, коли у нас є якийсь великий заголовок, що теж дає нам графічне акцентування. Далі менше заголовки, і ви бачите колонки, за якими вирівнювання у нас ось текстової інформації. Так, далі по вирівнюванню ми маємо ще подивитись приклади. Наприклад, використання у візитних картках. Ось у нас є варіанти. Текст ось такий. Ну, зазвичай ніхто його не використовує таким чином. Далі, ну, а вже ж є електронна адреса та телефон, але ось тут інформація щодо нашої організації, вона дуже насичена. Ліворуч у нас вирівнювання за лівому краю, а вже ж ми маємо згори донизу прочитати, і людина це сприймається, але не дуже красиво виглядає. За центром можливо, але, ну, не дуже приємна композиція. І за лівим краєм це окремий випадок. Ось що можливо робити.
використовуючи вирівнювання елементів. Ось таким чином у поліграфії використовується вирівнювання за ось такими мережами, камірки відповідних розмірів. І це може бути і у поліграфії, та вирівнювання використовується і веб-дизайни, використовуючи ось такі мережні структури. Наступний принцип дизайну, який ми розглядаємо, це принцип повторюваності. У нас нам потрібно, якщо у нас є якісь однакові елементи, тоді їх повторювати протягом усього нашого дизайну. Елемент, що повторюється, може бути жирним шрифтом, товстою лінією, якимось маркером, кольором, елементом дизайну, якимось форматом, просторовим співвідношенням та тощо. Це може бути будь-що, що читач візуально розпознає як елемент. Повторення можна розглядати як узгодженість, це свідоме намагання уніфікувати частини нашого дизайну. В даному випадку у нас є візитна картка. Це картка має вирівнювання з левому краю, але ми не бачимо якихось повторів. І для очей картина праворуч, вона виглядає більш вдалою. Тобто у нас повторюється жирне накреслення шрифтів, наприклад, для того, щоб утримати погляд глядача. Можливо, дивитися як згори донизу, так і знизу догори. У якості повторюваних елементів, тут використовуються товщини шрифтів, тут використовуються текстові стілі, тобто під час створення брендингу, тобто розробки фірмового стилю вашого підприємства, це може бути колір, який повторюється протягом, та накреслення шрифтів протягом ваших фірмових документів, будь-то якісь конверти, візитки, фірмові бланки та таке інше. Ми бачимо, що є можливість використовувати повторені елементів, наприклад, у нас є якийсь логотип, і він використовується на відповідних типах документів. Тут ми бачимо повторюваність кольорів у наших елементів, тобто якщо фірмовий стиль містить певну кількість кольорів, саме ці кольори ми будемо повторювати протягом наших шрифтів та графічних елементів. Також ми з вами бачимо, що повторення візуальних елементів у всьому дизайну об'єднує та зміцнює нашу структуру, з'єднуючи воєдино окремі часті. А повторення створює єдність і додає візуального інтересу. Вважайте повторення послідовністю. Потім просуньте наявні консистенції далі. Уникайте повторення елементів настільки, щоб він ставав дратувати або переважувати. Отже, у нас перший текстова брошура, де повторення шрифтів та їх товщин у заголівках, елементів маркованого списку та відступів. Друга частина містить вже якісь візуальні зображення, але ми бачимо, що це повторення візуального стилю. Тобто ось ці елементи, вони намальовані, використовуючи однакові кольори, елементи геометричні та стилі. Ну і текстура, звісно. А також ви бачите ось такий елемент, де повторен є
шрифтових заголівків, блоків, стилів їх вирівнювання за лівим краєм та відповідних відступів. А також ми з вами маємо змогу ще подивитись, як використовуються у поліграфії, наприклад, якісь етикетки, повторювальні елементи. Ви бачите, що у різних дизайнах ми використовуємо одне і те ж розповсюдження, мережу, стиль нашого логотипу. Далі у нас є брошура, і безліч таких брошур ми будемо використовувати з однаковим розповсюдженням дизайну, однакові шрифти, однакові графічні елементи, які підкреслюють якийсь сучасний тип технодизайну. Ну, в даному випадку це їжа, в даному випадку це елементи підтримання жіночої краси, та з іншого боку це продукти, сучасні продукти, як ото дорогі годинники та таке інше. І для того, щоб донести інформацію для користувача, якщо це виконується однією фірмою, можливо розробити один зручний професійний дизайн для того, щоб нам різноманітну інформацію надавати за допомогою цього дизайну. Також ви бачите різноманітні за форматами проспекти. Наприклад, під час рекламної кампанії деякі діячі політичні, вони розробляють свій фірмовий стиль. Наприклад, це якісна фотографія цього претендента на якусь виборну должность, та вона є на усіх проспектах, та діловий стиль, це кольори повторювані, це шрифти, та, ну, шрифти тут не завжди, а тут саме кольори та сам головний елемент дизайну, це персонаж. Ось ви бачите безліч варіантів повторення елементів шрифтових, які беруться з певними заливаннями. А тут загальна ідея використання, наприклад, персонажа, тобто це реклами персон, ну або якоїсь діяльності. І ви бачите, що у всіх цих працях є повтори. І вони виглядають цілими елементами. А отже, у нас є курс «Основи створення фірмового стилю», на якому розглядається, скільки яких елементів фірмового стилю ми з вами можемо використовувати. А далі наступний елемент – це контраст. Це контраст. Одну хвилинку. Отже, контраст – це один із найефективніших способів додати візуального інтересу вашій сторінці. Контраст також має вирішальне значення для організації інформації. Читач завжди повинен мати можливість поглянути на документи, має і миттєво зрозуміти, що там коїться. Додайте контраст за допомогою шрифту, товщин ліній, кольорів, форм, простору, розмірів тощо. Принцип: якщо два предмети не зовсім однакові, зробіть їх різними, щоб вони виглядали по-іншому, контрастували одно з іншим. Тобто, у нас може бути контраст за кольором, це контраст білого та контраст чорного. У нас може бути контраст розмірів шрифтів. У нас може, ми маємо змогу використовувати контраст, щоб створити інтерес до сторінки.
Це перший варіант, обравши якісь фігурні шрифти. А інший варіант для того, щоб більш чітке повідомлення. От ви бачите, ось тут фігурний шрифт, але його важко читати, ну, якщо там дуже багато інформації. І немає акцентованих елементів. Та ж сама інформація праворуч упорядкована, контраст є за допомогою заливання на заголівки, і ось тут кожен заголівок, на ньому акцентується увага. Та використовується для основного шрифта теж цей самий фігурний шрифт. А, ну, це ось які поради. Далі можливо використовувати за допомогою підбору шрифта та товщин елементів шрифтових. Ось тут інформація впорядкована звичайним чином, і здебільшого у більшості документів простих ви бачите саме такий тип впорядкування. Але щоб акцентувати увагу та зробити ваш документ більш привабливим, ми маємо змогу ось таким чином зробити наголоси. Ну, це потребує трохи часу та почуттів вкусу. Далі, у нас можливо використовувати ось таким чином. У нас є якась інформація на нашій рекламній листівці. А вже ж на стовбах у місті ви маєте змогу бачити. Частіше над усе ми бачимо саме ось такі листівки. Але якщо ми будемо використовувати принцип контрасту для того, щоб акцентувати увагу на тому, що ось загубилась наша дитинка або ще хтось, або навпаки, що ось у нас це якась собака, яка виграла змагання, наприклад, або ще щось, це виглядає більш привабливішим і більш професійнішим. Тут ми бачимо теж вирівнювання вже не за центром, а за лівим краєм, але все ж є невеликий завал всього зображення у ліву частину, тобто це несиметричні елементи. Контраст у нас ось інформація щодо рекламного проспекту, але не контрастне зображення. У нас текст можливо підкреслити за товщиною, можливо підкреслити важливу інформацію за допомогою заливки на бекграунді, задньому фоні. Тобто ми змінили лише декілька елементів, і вже це більш цікаві картини нам з вами надає. Також принцип контрасту, ось, для акцентування уваги кольором можливо використовувати. Акцентуємо увагу заливками та кольорами. А ось тут взагалі, навіть якщо чорно-біле зображення, ми на контрасті робимо логотип, текст та контактну інформацію. Це теж виглядає дуже цікаво та професійно. Наступний принцип який ми з вами будемо розглядати, це принцип пустотності, або інакше це кажуть принцип білого простору. А вже ж це не зовсім білий простор, хоча цей термін можливо використовувати, це порожній простор. Це, як ото кажуть, мистецтво нічого. Це порожність, відсутність текста, графіки взагалі. Завдяки цьому
Завдяки цьому простору ми маємо змогу розбити елементи на сторінці, а забезпечити візуальний простір для того, для дихання нашого ока, додати пробіли, щоб зробити сторінку менш тісною, заплутаною або надмірною. Білий простір – це не білий колір, це просто порожній простор, великий відступ, який ось тут утворює пустотність. А білий простор може бути чорним, синім, червоним тощо, і він не залежить від кольору. Ну, дуже дивно це звучить. Його інакше називають негативним простором. Мабуть, це більш вдалий термін, яким слід користуватись, щоб не заплутатись з білим кольором. Тобто це негативне пространство. Ось тут у нас порожнина, акцентується увага на цьому елементі і є ось такий підпис. Ось тут у нас простір, ну взагалі це заливання кольором і відцентровано текстовий заголівок, та ось тут якась доноситься до нас інформація. Тобто це порожнина. І можливо її використовувати на таких графічних роботах. Наприклад, ось тут за допомогою негативного простору створена поліграфічна обкладинка для книги. Ну, це теж цікавий варіант. А інший варіант ось такий. Це ще одна обкладинка, вона навпіл поділена. Тут є негативний простір, тут є негативний простір, але картина взагалі складається більш цілісно. Далі ми подивимось наш негативний простір. Він виникає в дизайні з моменту, коли ви відкриваєте порожній документ. Дизайн починається з пустоти. Є два типи пустот. Це невизначені пустоти, які ви отримуєте, коли відкриваєте новий документ. І так званий активний, який виникає, коли об'єкт розміщується в невизначеності, у просторі пустому. Ось у нас на фоні негативного простору є лінія горизонта вказана та персонаж. І знизу додані логотипи та пояснення. Ось варіант, коли білий простір створений з нічого, а щедра доза білого простору може принести дизайну переваги. Просто збільшивши простір між елементами в макеті, дизайн може набути більш елегантного вигляду. А якщо додати більше білого простору в типографіку, дизайн вміст стане більш читабельним. Ну, ось такий варіант. Ми зробимо тінь нашому персонажу на ось такому градієнтному заливанню від напів таких от коричневих тонів до більш світлих тонів. Ось ви бачите використання негативного простору у веб-дизайні. Це строка пошуку Google. Ну, вона колись так виглядала. Наразі вона у нас виглядає більш цікаво, але ви бачите, що і зараз, у 22-му році, негативний простір Google використовується теж дуже активно. Це приємно для ока, дає розгрузку нашим очам, і ми розуміємо, де які елементи розташовані. Ось негативний простір та графічні елементи відцентровані протягом нашого дизайну. А ось таким чином ми тут це побачили. Розподіл. Що я щось не додав? У нас не використовується у підручники 6 правил дизайну. Ще
Одно із правил, якого потрібно підтримувати, це правило ієрархічності елементів в нашому дизайні. Тобто визначення ієрархії нам система організації, завдяки которому кожен людина або елементи підпорядковані один до одного. А ми, наприклад, в літературі під час викладення творів теж використовуємо ієрархію для того, щоб спрямувати погляд читача. А використовуємо для того, щоб контролювати графічні елементи або текстові елементи, для того, щоб користувачі бачили, які елементи є домінуючими, які під цими елементами розташовані. Ну, ось такий приклад ієрархічної структури. А вже ж в UX-дизайні, в UI-дизайні, дизайни інтерфейсів, це теж використовується, щоб ми бачили основні системи керування нашим мобільним додатком, нашим сайтом, або ще з чимось. І взагалі, любі інтерфейси користування автомобілем чи щось іншим теж використовують принципи ієрархії. Є базові елементи керування та їм підпорядковані. І ви бачите, що за допомогою ієрархії. Тобто є базові елементи, є впорядковані елементи, ну і графічні елементи. І це дуже важливо у поліграфічному дизайні при верстанні макетів журналів та веб-сайтів. В мене були приклади використання макетів веб-сайтів. Я їх вам, наприклад, можу продемонструвати. Ось колись сайт New York Times виглядав наступним чином. Тобто макет має структуру табличну, а комірки, в яких це розполагається. І ось графічні елементи, які є базовими. Ну, ось декілька варіантів використання цих елементів. Так, ще. У нас з вами під час розробки один із базових елементів є шрифт. Принципи використання шрифтів, типографіка взагалі, це окремий напрямок, який ми, мабуть, будемо трохи згодом більш детально розглядати. А отже, шрифт є фундаментальною частиною нашого дизайну. А за допомогою шрифту ми маємо змогу передавати емоційний стан та настрій. І ви бачите, ще ми маємо змогу складати шрифт. Ну, по-перше, це правила, яких нам потрібно дотримуватись, це не більше двох різновидностей шрифту використовувати в наших творах, для того, щоб простіше користувачу було сприйняти інформацію. Якщо ми будемо використовувати більш ніж два накреслення, це може розсіювати увагу того, хто буде дивитись на ваші праці. А використовуйте напрямки під час розповсюдження ваших шрифтів, щоб підтримувати структуру елементів шрифтових у дизайні. І бажано, щоб кожен шрифтовий елемент був встановлен на єдину основу для самого нього. Ну, от ви бачите, що у нас є ось таке заливання у формі задньої стіни для ось цього шрифта, де у нас є цифра 3.
Далі використання шрифтів – це окреме накреслення шрифтів. Є шрифти з засічками, є шрифти без засічок та таке інше. Ну, по-перше, оскільки вже в нас дуже багато було лекцій на тему використання шрифтів, ми звернемося до систем, де ми маємо змогу отримати шрифти. Ну, по-перше, ми маємо отримати шрифти у сервісі Google Fonts. Це безкоштовний сервіс. Ви маєте змогу обирати шрифти із готової бібліотеки. Обираємо мову, щоб наші літери підтримували. Обираємо категорії шрифтів з засічками, без засічок, для дисплеїв, для поліграфії тощо, які накреслення за товщинами та таке інше. Далі ви бачите, що ми маємо змогу листати бібліотеки шрифтів. Якщо вас якийсь шрифт зацікавив, наприклад, ось такий шрифт. Ви обираєте цей шрифт і бачите, що його є різноманітні стілі. Можливо, обрати окремий стіль. Можливо, завантажити цей шрифт для встановлення вашої операційної системи та його варіанти. Та, можливо, використовувати... Можливо, використовувати, а якщо ви будете для веб-дизайну підбирати шрифти, можливо, не завантажувати до сайту, а підключати для каскадної таблиці стілі, наприклад, ось таким чином цей шрифт. І якщо у вас буде з'єднання з інтернету, автоматично цей шрифт буде подорожатись до дизайну вашої веб-сторінки. Це зменшить об'єм вашого сайту та дає змогу використовувати таким чином безліч зовнішніх шрифтів. Ось. Ну, або, можливо, завантажити взагалі наші шрифти та встановити в операційну систему. Я нагадую, шрифти встановлюються в операційну систему, якщо ви їх завантажите, та вони будуть доступні до використання у всіх програмних пакетах. Також, оскільки ми частіше працюємо з програмними пакетами корпорації Adobe, а у Creative Cloud підписки є сервіс праці з шрифтами. Щось я не бачу. Так і має назву він. Керування шрифтами. Ось вони. Це професійні шрифти, розроблені дизайнерами. І оскільки це хмарний сервіс, ви маєте із бібліотеки шрифтів, наприклад, ось таким чином, якщо у вас є доступ до підписки Google, ви бачите змогу обрати шрифти, розроблені професійними дизайнерами, та підключити. Ну, нам важлива підтримка української мови, ми обираємо шрифти, які підтримують українську мову, і бачимо їх переліки. Це теж цілий діапазон шрифтів. Ми маємо змогу переглянути типи шрифтів, які відносяться до цих сімейств шрифтів, обрати та все, що нам потрібно, просто встановити галку активування шрифта. У всіх програмних додатках Adobe цей шрифт, можливо, буде використовувати. І на всіх пристроях, до яких ви маєте змогу використання під час використання додатками Adobe. Таким чином ви маєте змогу розробити бібліотеку
а найбільш вдалих з вашої точки шрифтів і на любих пристроях вчасно, зручно їх використовувати. А вже ж це платна підписка, а це не безкоштовні шрифти. Ну, взагалі, є професіональні дизайнери, які розробляють заказчикам шрифти окремо під певні потреби. Отже, ви бачите різноманітне накреслення цих шрифтів. Ви бачите, ну, по-перше, тут надано 4 питання, на які потрібно відповісти під час вибору шрифта. Для чого він призначений, який меседж він доносить до ваших читачів, це перше питання. Друге питання, коли ви бажаєте використати більш ніж один шрифт, не будуть ли вони контрастувати один з іншим і конфліктувати? Третє питання. Нам потрібно буде обирати розміри, правильні розміри, висоти наших шрифтів, які ми використовуємо в наших повідомленнях. І, тобто, чи є правильні ці розміри? І четверте питання. Вчасне використання наших шрифтів, тобто більш вдале використання цих шрифтів. Чи не застаріли вони? Чи є стандартні старі типографічні шрифти, які на папері колись використовували і їх перетягли до електронних варіантів. І вони не дуже зручні, вони застаріли і їх сприймати може бути важчими. Тобто це малось на увазі. Чи сучасні це шрифти, чи будуть вони зрозуміли, чи не будуть зрозуміли. Ну, тут ось є декілька парад щодо сайтів, які можливо використовувати, ну, Google Fonts. Є ще сайти, наприклад, DaFonts. Теж це сайт, що містить переліки шрифтів, які можливо безкоштовно завантажити, обрати з бібліотеки та таке інше. Ну, я думаю, що цієї інформації буде досить. Ну, є Creative Market, там можливо, я думаю, що отримати професійні шрифти, але професійні шрифти, вони коштують якісь професійні дизайни, як і шрифти, коштують якихось, ну ось, в даному випадку у доларах американських їх ціни, що завдяки цих шрифтів можливо буде розробляти. На тему базових принципів дизайну на сьогодні ми завершимось. Я дякую вам за увагу, нехай вам щастить і на все добре, до побачення.